Коли ми врешті-решт можемо очікувати, да, на завершення? Хочу сказати, що сьогодні ми вже очікуємо поставку медичного обладнання, це відповідно приїде КТ. Це великий такий, тобто велика частина того медичного обладнання, яке має, тобто поставити бути, значить, у це приймальне відділення. Щодо темпів. За темпами вони мали б завершити всі будівельні роботи до 1 тобто, квітня. Ми зараз будемо проводити нараду із міською владою, із представником безпосередньо підрядної організації. Будемо з'ясовувати, які ще ми маємо зробити кроки, щоб врешті-решт саме будівельна частина була вже на завершальному етапі. Звичайно, що темпи йдуть. Я дуже дякую і народному депутату Анастасії Ляшенко за те, що вона приділяє цьому дуже велику увагу. І наші всі абсолютно підрозділи облдержадміністрації, хоча і замовником є орган місцевого самоврядування, ми постійно це питання контролюємо. Постійно вирішуємо проблемні питання, які виникають у ході будівництва. Для того, щоб врешті-решт воно було збудовано. Будемо намагатися завершити все ж таки, тобто будівельну частину до 1 квітня. Все буде залежати від, в тому числі, і саме тобто, погодних умов. Ну, я думаю, що основна частина все ж таки буде завершена робіт.